Вот вы решила зайти Аврору, показать вам ціни. Тут на лампочки. От бачите, великий вибір лампочок. Все є, все, що хочеш, можна купити. Я так не спішу, все знімаю, показую. Ви останавливаєте відео і вибирайте те, що є. Це в мене буде такий міні-інтернет-магазин Аврора. Магазин Аврора. Ще якби музика тут менше кричала. Це було вообще супер і замечательно. Оце ще хочу купити, якби був мікрофон. Було б класно. От бачите, людей дуже багато. Можна вам і так показати. От бачите, Аврора вообще у нас як мультимаркет. Здорово. О, це от садогород. Кому надо. Надо закупатися вже зараз, бо коли прийде сезон, буде дорого. Вон помідори по 5 гривень розсада. Вон, бачите, є огірочки є. Ну що, пішли по туалетному папіру. Дивимося ціни на туалетний папір. Сніжна панда, акція 94 гривні. Це рушники. Рушники 64, серветки вон. Різні є, які хочете. Вон є ще чорні. Так що. От ще такі є серветочки по 12 гривень. Можна купити все, що хочете. От теж бумага по 8 гривень і по 6 гривень. Це є та Авроровська. Оця ось. Я її брала, хочу поміряти. Інтересно, тут дійсно крижопіль 69. Треба буде виміряти і подивитися. Альбатрос по 9 гривень. Це акція, був 11, дійсно я брала тоді по 11, і тут 60 метрів, це я міряла, це я знаю, коротше, тут це є, а оцю треба буде взяти і поміряти, і подивитися, яка вона. Візьму, подивлюся, вон великий вибір, шампуні, краски, все-все тут є, все можна підібрати, от ще є які. Дезодоранти, чоловічі, жіночі, для тіла, вон ще і акції прописані. Парфюми. А ось ще є такі штуки. Трімери. Фен маленький. А вон ще зверху. Великий вибір товару в Аврорі. Бачите. Якщо подивилась моє відео, підписались, поставили лайк, пішли в Аврору і купили все, що ви хочете. По акції і без акції. Є, що по акції, є, що без акції. Одним словом, треба дивитися.